Я об'їжджаю канави, я можу їздити по тротуарах. Мені подполковник з Надніпрянський дозволив в місті, бо багато разів мене з-під машини витягали, потім складали докупи. Це ж теж проблема. Потім виявилося, що я правий, а не праві автомобілісти, бо я сам був ще автомобіліст, доставав права з кишені, і зразу вже вся увага переключалася на того, хто мене чуть не розчавив. От. Я не кажу, що я від того щасливий, і що я правий, але я не перестав їздити. Їду, вон розбиті всі окуляри, 21 день на лікарняному, ледве в лікарню не упакували мене. А? От. Про томографію мені зробили, слава Богу, крову виливу немає, я звідти від них втік. Все. Чому? Я вночі їхав, по цій дорозі їду 23 роки, а тут проїжджаю і світла немає. Це по вулиці Хотовицького. Де відроб один? І там блок лежить посеред дороги. Я в той блок так грохнувся, що велосипед впав на мене зверху. І 21 день я відремонтовував себе. Оце в певній мірі мене не влаштовує, що кругом повинно світитися світло. І за те світло повинен відповідати. Взагалі ми повинні за свої вчинки всі відповідати. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.